Ми зараз налаштовуємо зв'язок із начальником служби зв'язків з громадськістю окремої бригади територіальної оборони міста Дніпро Олександром Курбатовим, чий підрозділ нині воює на Бердянському напрямку, один з найгарячіших нині напрямків фронту, напрямків нашого контрнаступу. І пан Олександр зараз до ефіру приєднується. Пане Олександр, я вас вітаю. Боже здоров'я. Ми регулярно обговорюємо в ефірі і чуємо від військових те, наскільки щільно замінований південь України, Таврійський напрямок, так, на якому ваша бригада веде боротьбу. І говорять, там просто рядами ці міни лежать. Я цього своїми очами не бачила. Ви це бачите кожен день. Розкажіть, щільно заміновано це як? Це що? Це робиш крок і міна? Чи як це виглядає у вас там безпосередньо на землі? Як виглядає, от уявіть собі поле, да, ну, стандартне поле, є більше, трохи більше, трохи більше. Потім смуга тоненька, ви багато бачили, коли подорожували Україною. І потім після цієї лісосмуги нове поле. Так от все це поле на повністю, от кілометр є, весь кілометр в ширину, воно насичене мінами. Мінами в багато рядів. Інколи важко навіть спрогнозувати, яка товщина цього мінного покриття, цього мінного прошарку. Іноді буває так, що там 50 на 50 метрів ми от хлопці днями розбирали, і вони зняли фото, зняли відео. І уявіть собі, 50 на 50 метрів там купа по пояс мін, протитанкових мін. А справа в тому, що у орків було дуже багато часу для того, щоб підготуватися до цього. І не тому, що казали про контрнаступ, а тому, що командування їхнє розуміло, що цей контрнаступ обов'язково буде, що українці не будуть постійно сидіти в обороні, і бачили, що їде якась техніка. І вони самі розуміли, що в них закінчуються ресурси для постійного наступу. І тому вони протягом багатьох місяців мінували. І треба розуміти, що ці міни, кількість цих мін така висока і площа така велика, що я думаю, що аналогів ще у світі не існувало. Чому? Чому я так кажу? Чому я навіть впевнений на 100%? Тому і чому я впевнений, що ще жодна країна не долала таких мінних полів? Тому що, уявіть, Друга світова, коли була, да, то скільки 20 років було підготуватися, 10 років було підготуватися, може навіть менше. Тут з часів Другої світової Росія накопичувала ці міни. От вона накопичувала на складах це. І зараз вона закупує не лише те, і не лише тільки те, що вона виробила останні роки, а вона закупує міни, які були вироблені на початку 60-х років. Наші сапери знаходили, постійно знаходять міну початку 60-х років. Це працює за більш-менш ну, розумного зберігання, або навіть якщо не дуже працює, то старі міни, вони роблять такі пастки для піхоти, коли вони не просто міну піхотну кладуть, а закопують в землю міну протитанкову стару, на неї ставлять зверху протипіхотну міну. Таким чином, ця міна спрацьовує як активатор, коли проходить людина, і є потужний вибух. Тобто небезпека і для техніки, і для піхоти. І так само, що стосується оцих проходів в зелених коридорах, в цих лісосмугах, вони мінували ще до того, як з'явилася трава, а зараз там проросла трава, зараз якась свіжа зелень, і тому цього ще менше видно. От якщо зрозуміло, то ось так та справа. Звучить так, це насправді дуже серйозно. Як ви намагаєтеся долати цю перешкоду? Це, ви знаєте, важка робота, більше фізична і, як то кажуть, ручна, хендмейд. Тому що техніки у нас дуже-дуже мало для розміновування. І, наскільки я пам'ятаю, там всього 15% від того, що просила Україна, надали. Зважаючи на лінію фронту, це, ну, 15% – це ніщо. Як діє звичайна техніка? Ну, є два варіанти проходження таких мінних полів. Це під'їжджає машина, яка викидає спеціально таку довгу ковбасу з вибухівкою на 150, наприклад, метрів. Вибух і там коридор. Тобто за рахунок детонації
всі міни, які там закладені. Техніка може їхати в коридор шириною 6 метрів. Але зараз ми не можемо застосовувати навіть ці машини, яких в шаленому дефіциті. Тому що це лісосмуги, і будь-який квадрокоптер побачить таку техніку за багато-багато кілометрів. Вона не встигне доїхати. І є інший спосіб. Це береться танк, на нього чіпляється спеціальний такий, ну, щось типу грейдера, да, суміш катка і грейдера, да, кушайки, піднімає і катиться, і щоб підривалися міни, які там лежать на шляху. Знову та сама проблема. Його буде здалеку видно, його розстріляє ворожа артилерія. Ну, або те, якісь Росія, та, в принципі, інші технічні в принципі, засоби. Має перевагу, да. І в повітрі, і те, що це така степова місцина, так, Донецька, так. Запорізька області. Дякую величезне вам і вашим побратимам і посестрам за те, що ви зараз цю роботу ведете. Сподіваюся, що в наступних ефірах ми ще поговоримо про те, як вдається долати ці страшні маніпуляції. Олександр Курбатов, начальник служби зв'язку з громадськістю окремої бригади територіальної оборони міста Дніпро, яка нині воює на Бердянському напрямку.